Деклараційна кампанія 2023 ще далеко, а підготовчий етап вже стартував в Ужгороді. Тут міська влада ініціювала круглий стіл для розробки механізму сплати податку з доходів громадян, зокрема орендодавців житла в обласному центрі. Адже не секрет, що квадратні метри для вимушених переселенців обходяться недешево і сплачують люди за них здебільшого неофіційно. На жаль, не всі добросовісно сплачують податки. А від нас, влади, від держави, від там контролюючих, від правоохоронців, всі вимагаємо максимальної там віддачі і роботи, це зрозуміло. Але так не має бути, що ми вимагаємо, а того, що ми маємо робити, ми не віддаємо. І це, наприклад, там інших європейських, ці речі неприпустимі. Представники влади, соціальної служби, податківці та орендодавці обговорили основні проблеми та виклики, що виникли під час воєнного стану на ринку нерухомості в Ужгороді, та підняли питання необхідності наповнення бюджету, зокрема через сплату податків з доходів фізичних осіб. В чому там проблема? Якщо тобі відновляють, ти не захищений. Тобто, якщо ти будеш приходити як переміщена особа, дайте мені договір, зареєструйте нас, ніхто не хоче укладати такі угоди. Чому? Найбільша проблема – це не сплата податків. Найбільша проблема – це наше регулювання цих цивільних прав та обов'язків, за яким особа, яка офіційно зареєстрована в житлі, вона має відповідно виселятися через судовий порядок. Тобто мають звертатися до суду, всі способи застосувати силу, змінити замки. Понад 70 тисяч вимушених переселенців наразі проживають в Ужгороді. Офіційно зареєстровані як внутрішньопереміщені особи 27,5 тисяч. Майже 1500 з них прихистили комунальні заклади, понад 300 в благодійних центрах. Варто додати, тільки 225 містян подали у вересні на компенсацію, тобто утримують людей безкоштовно, а решта орендує житло і не за малі кошти. Тому якраз завдання буде наше, щоб ці громадяни, які отримають такі доходи, щоб вони до 1 травня задекларували ці доходи і відповідно сплатили податки. Я думаю, що це буде досить таки велика сума поступлення платежів до місцевого бюджету і відповідно будуть відповідні кошти в бюджеті для того, щоб можна було фінансувати всі витрати, які пов'язані із утриманням і інфраструктури міста, і інші нагальні потреби. Бюджетний рік наближається до завершення, тож варто проводити роз'яснювальну роботу, аби нагадати свідомим ужгородцям, що всі доходи, отримані у 2022 році, треба задекларувати і до 1 травня 2023 року сплатити. Після завершення року все-таки треба виконати обов'язок громадянський і подати декларацію і сплатити податки. Це є основна мета, як я сказала. Ну і безумовно для того, щоб трошки роз'яснити, завдячуючи вам, засобам масової інформації, який порядок подачі і які терміни подачі до 1 травня і за які доходи треба подавати декларації. Надіємося на те, що всі, хто нас слухає, хто нас буде бачити, то вони до цього віднесуть з порозумінням і самі прийдуть і задекларують ці доходи і сплатять податки. Якщо ж ні, то відповідно якраз на круглому столі ми будемо обговорювати механізми, яким чином ми можемо це встановити. Жодних новацій у податкуванні фізичних осіб на законодавчому рівні не відбулося. У деклараційній компанії теж без змін. Тож усі громадяни, які отримали доходи, із яких не сплачені податки, зобов'язані їх задекларувати і вчасно сплатити.